особливо активні останнім часом у районі Авдіївки. Ворог намацує українські позиції, випробовує нерви хлопців та цинічно гатить по мирних кварталах. Напередодні осколкові поранення дістали двоє чоловіків. З Авдіївської промзони репортаж Володимира Михайлова. Траншеї та окопи – головне правило пересування на Авдіївській промзоні. А ховатися є від чого. Ось це вони прострілили, роблять зараз теж. Це з чого? З стрілкового автомата. Це стрілкове оружие. Вони просто як роблять? Провоцірують, а потім працюють від всіх, що є у них. Так було і минулої ночі. Противник намагався вивести українських армійців на стрілецькі дуелі, оголити нові вогневі точки. Із 7 вечора почалось до 8 утра. Ми всі, ніхто не спав, всі на посту, прийняли бой, відповідь. Не то, що позвав, ну підзатильник дали, одні успокоїлись. А в день, коли здавалося все вщухло, розпочалась інша робота – спостереження один за одним. Минут 10-15 виходимо і присматриваємо, щоб вони ні в коєму випадку сюди не йшли. Чому тихо так розмовляли? Та, тому що вони тут недалеко, я ж говорю, що метрів 50, щоб вони менше знали. Активність бойовиків армійці пов'язують з інженерними роботами на українських позиціях. В цей же час самі найманці в руїнах збудували трирівневу систему вогню. Першим звичайно стоїть стрілковими оружиями, ну пулемети там ще є. А вже второю, третьою лінії у них крупнокаліберні, такі як ДШК, потім снайпера із третьої лінії працює. А ще далі у них вже зеленки стоїть такі АГС. Є ще інші рівні атаки, які стоять подалі і з близького відстані їх не видно армійцям. Це міномети і танки. Працюють вони із своїх позицій, які є, це біля Ясіновати, біля Яковлівки. Використовують кочуючі міномети, тобто позиції вони часто змінюють. Напередодні з важкої техніки бойовики не цілили у військові окопи, а гатили по житлових кварталах Авдіївки. Андрія, котрий був за лічені метри від місця розриву міни, врятував торішній обстріл, через який тоді покосився бетонний паркан. Попала от в цей забор. І слава Богу, що він покосився, тому що, говорить, якщо б вона попала в землю, а не в бетон сюди, то угла б дома б не було. А от сусідям пощастило менше. Осколки від міни поранили двох чоловіків. Це направлення, як от десь в тих краях, тобто там фільтрувальне. Це район ДФС. До фільтрувальної станції з цієї вулиці трохи менше 3 кілометрів. Якраз відстань прильоту мін 82-го калібру. Звідти бойовики вже не вперше поливають вогнем Авдіївку. Однак позиції постійно змінюють, тож звідки вгадять наступного разу, передбачити важко. Володимир Михайлов, Артур Турович, Олег Цимбалюк. Факти. ICTV.